Друзі мої, не вистачило в мене сил дивитись, як люди публікують звіти з річки Десна. Просто не вистачило. Тому я вже тут. Дуже дякую владу, що запросив. Це владові місця, привіт, де ми зараз будемо ловити. І це чудова річка Десна. Чудова, надзвичайно чудова, красива, швидка, з високою водою. І поки ми тут чухаємось і збираємо снасті, рибка там вже виходить. І от я на це дивлюсь, і хочеться вже скоріше зробити перші закиди. Будемо сьогодні ловити, а що будемо ловити, а невідомо, що будемо ловити. А попастися може будь-що. А потім вже будемо калібрувати. Принаймні, я дуже сильно на це сподіваюся. Що ж, знайомлю традиційно вас зі своїм комплектом і гоу на воду. Так, сьогодні в мене Занна. 762 до 15 грамів, 2,29 з ростом. Ну, це, я вважаю, що під невеличкі річки паличка універсальна. Можна ловити будь-чим. І джигом, і воблерами, і тейлспінерами, і там вертушками усілякими, коливалками, ну, будь-чим. О, так що вона зараз в мене. Якщо треба буде тест вищий, є в мене паличка з вищим тестом. Зі мною сьогодні Daiwa Exist 4000 DC-шний з шнурочком Dual Hardcore 0,4 200-метровою розмоточкою. Бачите, він вже трошки колір змінив. От вже не такий строкатий, але тим не менш колір зберігається. От. Ну і, власне, не підводив він мене ще. І щиро сподіваюся, що не підведе. От. В якості приманки поки що нічого не поставив. Буду тут дивитись на Влада. У Влада воно вже стоїть тейлспінер. Сьомочка? Сьомочка. Сьомочка стоїть. О, до речі, термосел взяв, тому що комарі тут надзвичайно люті. От, і мабуть, що 0,4 я поставлю флюрик. Не думаю, що його буде забагато. Адже Десна така річка, що може бути і щучка, і будь-що. Будь-що. Ну, звичайно, щучка на течії 0,4 флюр мені відпаяє. Це і будь-кому зрозуміло. Але хай вона відпаяє, я поставлю товстий флюр, ніж я зразу ж поставлю товстий флюр. Тому що мені здається, що як не крути, а на течії товстий флюр трошки буде відігравати негативну на грі приманки. Ну і не знаю, мабуть, що поставлю я щось джигове. О, в мене є з минулого разу десяточка. Дивіться, ух, яка чудова річка. Там на косі хтось лазить. А де коса? А там, ну там її так якось коси нема, сильно там піска вже, але вілка там доволі. Ну там її не видно, там завод там. Ні, та тут би ми проїхали, але ну так. Ну тут блядь, це власне. Угу. Можна на пузо сісти. А що тут? Такі, ну не знаю, містечки тут цікаві, можна. Ох, які красиві містячки. Ох, які красиві містячки. Ох, які красиві. А чи є тут рибка? А я хочу, щоб була. Глибоченько. Глибоченько, і це прикольно. На минулій локації було дуже. Щось вже зачепив. Мушлю, мабуть, що. Мушля.
На минулій локації глибина була ну така, зовсім ніяка. Мала глибина і дуже багато трави. Я розумію, що з одного боку це може бути круто, але ну, не так багато часу, щоб виковирювати рибинку, яка може бути, а може і не бути. Краще їхати на місця, де вірогідність зловити. Ну і, до речі, ця місцинка, де ми зараз, це соточка від Києва. Так що гаяти час на якісь місця не дуже перспективні не хотілося. О, камінці такі прикольні. Такі прикольні містяки. І так, погода змінилась різко. Зранку така була спека надзвичайна, а зараз ну, я вам хочу сказати, друзі, що мені трошки прохолодно. Ну, не так, щоб йти одягатися, але відчувається такий свіжий вітерець. Я сподіваюся, що це на рибу впливає гарно. Але де ж вона є? І часу мало. А зловити хочеться. А якщо ви бачите цей ролик, це означає, що я все ж таки з Владом щось зловлю. Бо якщо б ми нічого не зловили, то і ролика б не було. О, перша покльовка, друзі. І покльовка непогана. Покльовка непогана і з далекої... Коротше, не під берегом. Я вже поставив 10 грамів. Тут дно таке дуже прикольне, пісочок, зацепів нема. І так добре шарпанула рибка. Не знаю, окунь чи щучка. Та, скоріше за все, окунь. Щучка то коли рубає, то, скоріш за все, вона потім вже встряне. Тут, скоріш за все, окунь. Але, тим не менш, все одно приємно. О, щось стирчить. О, слухай, так такий мордатенький. Гарненький. Гарнесенький, гарнесенький. Це на сьомочку? На 10. На 10. О, гарнесенький оконець. Ну і, власне, друзі, ви бачите, я поки перев'язуюсь, бо обірвався, Влад розмочився, і перша рибинка на сьогодні вже у нас є. Не в мене, не в мене. Слухай, що ти робиш? Я от не розумію. Вже другий, тільки покажи його, не викидуй так зразу ж. О. До речі, а ти міняєш трійники? Ні. Ні? Вони вже всі заіржавіли. Ага. Але, ну, ще пробуває. Ну, як ми бачимо, так. Ну, кидай його, кидай. Блін, я теж хочу, ну. Ось і в мене. Сів окунець і сів, і втік, і все. І нема окуньця, але я його вчепив. До речі, ледь-ледь-ледь він навис. Блін, так пузом вдарився. Ледь-ледь навис без супер там якоїсь покльовки. Покатав його трошки. Такий, я не думаю, що найкращий атракціон в його житті. Вирішили ми піти на косу.
А на косу без вейдерсів не пускають. Так що вдягли ми вейдерси. Точніше, скажу інакше. Влад надягнув. Нормальні вейдерси надягає. А в мене нормальні вейдерси лише до пояса. Вище пояса в мене нічого нема. А там треба вище. Тому Влад надягнув нормальні вейдерси, а я надягнув. Покажи, будь ласка, що я надягнув. Також вейдерси, але целофанові. Дарам-дарам-там. І тепер, аби не набрати нічого туди. На два розміри більші чоботі. От, я думаю, якби не влізти в таку багнюку, так, щоб застряг в мене чобіт там. Тому що буде... І я просто випаду. Маємо те, що маємо. Це вейдерс, на який я заслуговую. Але то все фігня, аби клювала риба. Я сподіваюся, що сьогодні вона буде клювати, адже погода дуже прикольна. Вчора пройшов дощик, і з самого рання ми вже на місці. Гоу за рибами. Ось вчорашнє місце, де вчора половили окунців. Половили. Це називається половили. Влад взяв два, я нічого не взяв. Половили. О, зійшов, зараза, в траву, а був, а ну давай сюди, і теж без покльовки ледь-ледь повис. О, ні, це окунець. І знов втік, і знов м'яко-м'яко сів. М'яко-м'яко-м'яко-м'яко, дуже м'яко, сильно м'яко сів. Але, тим не менш, він є. Зараз, друзі, будемо переходити на ось ту косу. Власне, для цього нам і потрібні вейдерси, адже без них нічого не вийде. Там є де половити, можна половити і на місцях, де нема течії, і можна половити, власне, на самій Десні. Давайте подивимося, що з цього у нас вийде. Влад там вже був, каже, все буде добре. Впізнаєте, друзі, цю канаву? Це саме та канава, на якій минулого разу ми відловились з Владом по щуці на поверхневі приманки. Ми перейшли зараз цю канаву і йдемо у бік Десни, куди ми хотіли вийти з самого початку. Але натрапили на таку цікаву місцинку, де стояла велика кількість щучки. До речі, друзі, хто не дивився з вас цей відос, я дуже раджу вам подивитись, адже емоції там просто зашкалюють. Владосі красава вже перейшов. Ой, тепер треба і мені. Трошечки тут глибинка задофіга. Блін. Аби нічого. Ага, палку відчуваю. І там такого вже різкого не буде. Ага. Прикольно. Іде вверх. О, так вже веселіше. Я так хотів, друзі, половити на косах, на деснянських. І ось нарешті є змога це зробити. Але ж тут красиво. Ого, тут рельєф є навіть. Ось такий, друзі, рельєф.
Чудова, друзі, тут коса, чудова місцинка. Течія не сильна. Глибина невеличка. Пісочок на дні. І має бути рибка. 7 грамами тейлспінером дуже-дуже приємно ловити. Дуже комфортно. А подекуди навіть 7 грамів вага завелика. Але в середньому все норм. Дуже круто, що на цьому місці, як каже Влад, нема зачепів. Тому що, коли ми ловимо на тейлспінери, дуже неприємно їх обривати. А вони зараз обриваються. І обриваються ще, мабуть, ліпше, ніж силікон. 20 грам, чувак розказував. Такий тільки байки на 5 кілограм. Судак? Так. О, є. Є, але це окунець. Ух, слухай, так, такий гарний. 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 Гарний окунець. Такий приємний. І як ти сказав? Під берегом у траві. О, окунчик. Плямистий. Окунець. І так, з більш далекої дистанції. Блін, і зійшов. Але це кращий був, ніж попередній. Можливо, він цей час навіть краще клює, бо я ж зранку тільки. Може. Мені взагалі не потрапився в окно. Але підвис ледь-ледь. Угу. На рівномірці. Ну, власне, як я і ловив на. Як я в Києві ловив. Саме так. Ледь-ледь-ледь воду, і він підвисає. Але в чому різниця? В Києві я ловив на ракушнячку, а тут пісочок. Ходити по в'язкому ґрунту, коли в тебе на декілька розмірів більше чоботі, це просто пекло. Постійно нога вистрибує з чобота. І я намагаюсь втриматись і не впасти. О, блін. Не весело. Ось така вона риболовля на косі деснянській. Фух. Щука? Там ще окунь, то невеличкий. Чи окунь? Ні, я думаю, що це окунь. Окунь? Чи судак? Що це таке? Судак? Ні? Я думаю, що судак. Судак! Ти що? О! Прикол! Ось тобі і судак. Прикол, реально прикол. А ну покажи його красивенько. Ох, який деснянський. В ньому не вистачає кіла. І буде гарний. На сімочку? Так. На. Прикольно, я теж хочу. Слухай, взяв же ж там він в тебе подалі. І так нормально ж подалі. Ну, піщаний. Ну, давай покидаємо тут ще. Декілька покльовок поспіль. Слухай, з далекої дистанції, реально з далекої. Мені здається, що ще далі. Ну так, значить, пауза нормальна така. Ну. Ну то окунець, скоріш за все. Але, ну так, далеченько. Не окунець. Ох, хіба, це щось гарне. І стало. Та ти що? А, у мене скрутка стоїть. Я забув. Все буде норм. Давай, дядьку, давай.
щось гарне, так далеко. Зазвичай, що буде гарний судак, я розрію. Ого. Щось схоже на судака. Слухай, реально буде прикольно, якщо це судак. Буде тупо, коротше, жир. Як, як чуваки казали. А ну давай. Але щось непогане, реально. Та я ж бачу. Тихо, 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 тихо. Покажи, покажи. Щось мені здається, що це судак, дядьку. Щось мені здається, що це судак. Фу. Ти що? Сом. Бачиш, чого нам ще не вистачало? Нам не вистачало сома. На тейл спінер. Слухай. Вусик. Забереш? Ну, його, чи подаш мені? Як ти хочеш більше? Сомик. І гарний. Давай його там. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ні-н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 і
Тихо. Ось такий піявон. Слухай, до речі, взяв намертво. Взяв так намертво. Ось який сомик, дивіться, друзі. Це Влад зловив. Це Влад, це не я зловив, це Влад. Це зловив Влад. Втулив гарно? Так. Але, ну, наче навіть не втулив, а як корча, який втулив. Да. Та що ж таке? Блін, о. Тримай його. Сильніше, тільки сильно так хвать. Зараз я заберу цю штуку. Фух. Так, трошки його так підіймай. Ось так, кайфець. Жабка така малесенька, прикольна. Ну, дякую, що клюнув. Оп. І туди, і сюди. Поплив. Цікаво, може це. Поплив. Цього він і хіла. Слухай, нам не вистачає лише щуки. Бо буде окунь є, щука є, судак є, сім є. Щуки ще нема, але дуже хочеться, щоб вона була. На крайняк я знаю, де її взяти. До речі, друзі, розкажу вам цікаву історію, звідки оцей вираз окунь є, щука є, судак є, сім є. Коротше, прикол в тому, що якось ми зібрались з хлопцями поїхати на Південний Буг. Ми туди зібрались поїхати, але не знаємо зовсім місць. Ми у товаришів там спитали, вони нам плюс-мінус так на пальцях розказали, куди їхати, що робити. Власне, зібрались, де й поїхали. На карті просто тицьнули точку і туди й поїхали. Там подивились, там якісь там повороти є, якісь глибини. Ну, коротше, приїжджаємо, виходимо на берег. А не так сталося, як гадалось. На карті воно було так прикольно, а по факту не дуже. Але тим не менш там половили окуньки, судачки, і тут йде дід. І так подивився, машина на київських номерах. А мабуть, що в тому селі, ну, дуже рідко хтось буває, не жителі того села. І дід так: о, хлопці! Такий голос у нього басистий, такий: о, хлопці! А ви, бачу, з Києва. Ми такі: ну, норм, так, дуже круто. Подивився на номера, там, ну, з Києва. А що ви тут? Там ближче аля місць не було? Ми кажемо: та, захотіли просто у вас тут порибалити на красивій річці. І що, до речі, у вас тут клює? Що у вас тут є? Ну, і дід каже, так дивиться.
Є, окунь тут є. Окунь є, щука є, судак є. Так, дивишся, сім є. Ми такі, ого, сім, це круто. Кажемо, а вісім є? О, дід посміхається. От. Ну і, власне, після цього сома ми почали називати сім. Так що сьогодні, як у тому дідовському виразі, окунь є, щука є, судак є, сім є. Але бракує щуки. Для повної картини нам не вистачає сьогодні ще, звичайно, що щуки і жереха. А так все є. Щось нависло. Щось нависло, щось нависло. Що то той нависло? Окунчик? Чи що там таке? Ай-яй-яй. Це окунчик. Це окунчик непоганий. Окунчик, ти ж непоганий? Ні, окунчик непоганий. А де сім? Де моя щука? Слухай, щоб ти в мене так на змаганнях сідав, ну? Ух ти, що? Так сів у Костомаху. О, красунчик деснянський. А щука де моя? Моя. Не чиясь. Не твій сом. Не твій сом, а моя щука, моя. Ай, і зійшов. Це окунчик, який в мене до цього клював там же. Там якийсь такий прикольний рельєфчик. Там іде глибинка-глибинка і мілячок. І там стоїть окунчик. І здається мені, не лише. Слухай, а що це ти за... Чекай, чекай. Це, може, це флюр від тебе тягнеться? Неприкольно. GoPro знімає відео. А ось і щука. Ось і щука. Нарешті. Нарешті. Опа, йди сюди. Ну що, окунь є, щука є, судак є, сім є. Дивіться. Хто зна, де та приманка? Зараз. Обережненько я зніму. Я не пошкоджу зябру. Не пошкоджу. Ти лише будь тихенькою. Оп, і все. Відчепив. Відчепив. Буде все з тобою добре. Тихо, кажу. Бляха-муха, ну. Аж збила камеру. Буде все, кажу, добре. О! О, ось така щучка. Прикольна деснянська щучка. Дякую тобі, щучка. Пливи. Пливи додому. Давай. Щучка попливла, а ми з вами констатуємо той факт, що ми
зловили ту щуку, яку і планували. Деснянську з коси. Я сподіваюся, що це ще не остання, тому що ми прийшли на, ну, називаємо його найкозирніше місце. І поки Влад намотує флюр свій, який розмотався і зачепився, я ще спробую щось вловити. Не жалкую, я не жалкую, що поставив 55-й флюр, тому що могли бути варіанти. Заковтнуло воно так, аж у зябра у самі. А я там майну, мабуть, що так, якщо туди піду. Да, Владосик? Дуже не хочеться майнути, а дуже хочеться зловити щуку. А тут гарні місця. Заліз туди, куди і не планував. Листя стирчить, що, блін, провести неможливо. Чіпляється весь час. Розумів, не буду більше туди кидати. Добре, тільки віддай. Воно знімає, блін, це третій раз буде спасіння. О, дякую, дядьку. Ну, якщо ти вже там, то чому б ні? Окунь такий, бля, я не знаю, дебелий. GoPro снимай видео. Блін, ну що таке? Знов зійшла. Ох ти, йоханий ти бабай, ну що ж за напасть така? До речі, я помітив цікаву штуку таку. Поставив, як тільки поставив 55-й флюр, окуні перестали брати повністю. Ні. Так що бачиш? Да. Ну, на 0,4 в мене клювали. Ні. Час підходить вже до вечірньої пори. Фух, щось я так сьогодні втомився, друзі. Дуже сильно втомився. Цілий день по такому пеклу. Фух, в цих чоботях. Ну, власне, краще в таких, ніж без ніяких. Звичайно, хотілося б нормальні, треба буде зайнятися цією справою, знайти собі нормальні боти. От, комбінезонного типу. Адже в мене є лише до пояса. Це, звичайно, дуже зручно, щоб не носити поверх пояса ще додаткову тканину. Але тим не менш є інколи такі риболовлі, що необхідно ось такі високі заброди. Фух. Фух. Я вже поставив гуму. Може ще декілька закидів зараз зробимо і будемо йти в бік дому, тому що, ну так, суттєво ми вже втомилися, да і, власне, половили непогано. Виходимо ми з цього місця, з чудового. Фух.
О, слухай, тут постояти, блін, трошки. Ха. Ой, хорош. Ой, хорош. Я так ще довго не лазив, дивитися. Може трохи задовго. Та я розумію, але в тебе ще й вейдерси толкові. Тому що це... Це піпець. Вийти і стояти. А? Це вийти і стояти просто. Ага. Я вже так чекаю того моменту, коли я зніму ці вейдерси. Треба було сьогодні перед риболовлею подивитись, скільки я важу, і зважитись після риболовлі. Тому що в мене щось таке передчуття, що я сьогодні так трошки схуд. По-перше, рух, а по-друге, що ефект сауни. Ще й шия затекла. Коротше, чудово провели час. Вийшли ми з коси, втратили вагу, але, слава Богу, не втратили ми сьогодні жодного тейлспінера. О, це дуже круто. Дуже круто, тому що я вже звик, що декілька штук за одну риболовлю втрачаються. А на косах, там, де нема ніяких підводних каменів, підводних дерев, підводних там корчів усіляких неприємних, то все ок. От, зараз ще перевіримо місцяк один, так? Чи ні, чи вже підемо. Ось і відловилися ми сьогодні, друзі. Риболовля вже закінчена, ми збираємо снасті, сідаємо в машину і їдемо у славне місто-герой Київ. Дуже сподобалась риболовля, ловили сьогодні на деснянських косах. Була в нас вся риба буквально. Окунь був, судак був, щука була, сім був. Ось так, так. Сім – це не жарти. Владосик замаслав сьогодні, красава. І що сказати, дуже задоволені, але надзвичайно втомлені, особливо я, весь день в цих вейдерсах. Спарився повністю, я не знаю, там можна навіть буде і шорти викручувати. Ось. Але тим не менш дуже круто провели час. Я сподіваюся, вам відос цей також сподобався. І, друзі, якщо у вас є нагода порибалити на Десні або на подібних річках з течією, не зволікайте. Обов'язково рибальте, і вас чекають дуже прекрасні риби і чудові емоції. З вами був Володимир Воротняк і Влад Берзін. Я з вами прощаюсь. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і, звичайно, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси на моєму каналі. До побачення, друзі!